Десь у школі на землі цілий день уроки йшли. Діти вчились і втомились. Запитали школярі, чи потрібно далі вчитися. Адже знають все вони. Може, час вже веселиться? Діточки, продовжуємо наш урок. Вікторія, прошу, ти хочеш щось запитати? Наталя Михайловна, дозвольте запитати? Будь ласка. Ось я вмію читати, писати. Може, мені не треба вчитися? А я вже добре математику знаю. А я гарно вмію рахувати. А я задачі вмію вирішувати. Може, нам вже треба гратись? От звірятка, вони ж не вчаться, а все знають і вміють. А я читала, що лисі є лісова школа. Звірятка також вчаться. Ні, не вчаться. Вчаться, не вчаться. Вчаться, не вчаться. Гаразд. Так будемо сперечатися довго і нудно. Давайте ми вирішимо це питання якось. Можливо, і дійсно є така лісова школа, де звірятка вчаться. На галявині збираються зайчики, білочки, їжачки, лисички. В них є вчитель шкільний, і вони навчаються і грамоти, і математики, так як ви мені сказали, що все вмієте. Так? І вони також учені і все знають. Можливо, є такі лісові школи, правда? Можете таке собі уявити? Так. А спробуйте уявити. А можливо, ми вирушимо в таку подорож? Так. Ви б хотіли подорож здійснити? Так. Я так зрозуміла, що всі ви любите подорожувати, чи не так? Так. А на чому ви вирушите в подорож, Софійте? На ролик. Ого. На сеті. На поїзді. Суперкапці. А які ж тут вода? Метро. Велосипед. Літаючий килим. Софійчко, кажи. Зробити велику кульку і вона полетить. Та вона ж просто полетить. Дійсно, кулька ж просто полетить і не будемо нічого знати. А давайте ми строїмо такий прилад в ту кульку, що він буде знімати. Турбоалігатор! Яка цікава назва, Настя. Діти, послухайте, яка фантазія у нашої Насті. Вона вигадала нове слово. Уявляєте собі? Ми сьогодні винахідники. Не просто хочемо здійснити подорож, а ми перед тим ще й винайшли нове слово, яке називається турбоалігатор. Турбо, бо він має бути енергетичним, сильним, швидким. А алігатор, бо тому що в кінці тур від слова туризм, він ж буде подорожувати. Ну, можливо, якихось мультяшних героїв, які нам допоможуть здійснити цю подорож. Як багато... Як багато ви... Яке-яке, Поляночка? Фіксики. А ви знаєте всіх тих мультяшних героїв? Так. А хто там є такий, що може здійснювати щось фантастичне на дітей? Сімка? А що вона вміє робити? Майструвати. А ще що? Щось може робити незвичайне? Робить щось незвичайне Сімка? Можливо, ми її відправимо разом з кулькою, а Сімку ви самі змайструєте? Так. А прилад зробите? Так. А ти, Настусю, казала, що хочеш ще пульт управління зробити, так? Хлопці займуться пристроєм, а дівчата пультом до перестрою. І пульт зробите? Мої дорогі дітки, ви такі в мене творчі, такі розумні. Я зрозуміла, що ви любите і подорожувати, і фантазувати. І наша чудова, незвичайна коробочка-пристрій, який допоможе нашій сімці здійснити подорож, мандрівку, а також пульт управління, який ви змайстрували також своїми рученьками, своєю фантазією, такий чудовий. І майже-майже на все готове до того, щоб здійснити таку подорож фантастичну. Але я собі згадала, що я колись була у чудовій майстерні. Це майстерня свята у нашому Тернополі, яка має назву «Мелана». У цій майстерні свята мені колись подарували
кульки, але я їх ще не використовувала. І вирішила, що вони нам сьогодні дуже знадобляться. Адже з цих незвичайних, подивіться, кульок, а вони дійсно якісь незвичайні, правда? Можна зробити когось незвичайного, чи не так? Так, можна буде надути цих кульок і сімку зробити? Так! Чудово! Ви зможете їх надути? Так! Ану, попробуйте надути. Дай, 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 дай. А ще пристрій в мене, який допоможе, якщо ми не справимося. Хто буде пристроєм качати? Гаразд. Кульки даю усім і надуваємо. Це для вас свято завжди, правда? Так! Чудово! А ну зараз прикріплю скотчем і наша сімка готова! Все! Прилетіла! Монтуємо їй пристрій. Так, дітки? Обов'язково. Я зараз прикріплю до сімки пристрій, і ми можемо її відправляти у мандрівку. Дітусі, ми попідкидали сімку, правда? А вона, ну мені здається, не зовсім здатна полетіти. Хтось стукає до нас. Хтось до нас стукає. Заходьте, будь ласка. Заходьте. Заходьте. Діти, я фея. Я прийшла із майстерні свята Мелана, щоб оживити сімку. Сімка, оживись! Сімка, лети! Дивитися все, що покаже сімка. Екран, оживи! І полетіла чарівна кулька до звірят у лісову школу. Ви не бачили ніколи, як звірята йшли до школи. О, про це цікаво знати. Хочу всім вам розказати. Звірі, як і людські діти, вміють плакати і радіти, вміють бігати, стрибати і хочуть все на світі знати. Їх же мусить хтось навчити, як у лісі треба жити. Любі мої звірятка, розпочинаємо наш урок. Урок буде про виховання, адже у школі потрібно бути яким? Вихованим. Бачу, ви дуже цікаві книжечки підготували з такими гарними малюнками. Хто нам прочитає перший? Я! Прочитай, козичко, будь ласка. Не відкрию таємниці, не везіння справа лиш. Хто їх відміну в школі вчиться, хто бажає знати більш. Той, хто залюбки вивчає, що, навіщо, де, коли. Той, хто ліньки відганяє, той, хто вчить добру малих. Молодчинка, а Білочка що нам скаже? Їжачок у ту суботу написав складну роботу і отримав двійку з плюсом. Це для нього стало струсом. Маму він не турбував, їй нічого не сказав. Та зайшла до школи мама і дізналась про цю драму. А що нам скаже синичка? Якщо хочеш все пізнати, треба постаратися. Як розумним хочеш стати, слід не лінуватися. Тож скоріше підростай,
більше мудрих книг читай. І що ви зрозуміли? Потрібно що? Багато читати. І ні в якому разі не лінуватися. Як бачу, лінується, хто там в нас? Вовчику, не лінуйся. Ану, бери, читай. На галяві лісові жив вовчисько, злий-призлий. І завжди він був сердитий, хоч голодний, а хоч ситий. Раз прийшли до вовка в гості, зайченята куцухості. А вовчисті, ну кричати, хто вас скликав, киш із хати. Ану нам прочитай її їжачок, уважно дуже слухав. Розгнівалася мама дуже, мене за вухо поскубе. Їжачка, на те не бійся, друже, я захищатиму тебе. Як хтось зачипить, вмить згорнуся і колючками поколю. Ой, які ви хороші, я бачу, що ви трішки втомилися. Ану, всі на зарядку. Всі звірятка по порядку, дружно стали на зарядку. Чарівна кулька понеслась крізь простір Україну, де завжди зима. Коли випав сніг навколо, зименька прийшла до школи. Щоб усе в ладу тримати, треба добре рахувати. Це один зима рахує, й морозець усіх частує. А тепер ось буде два. В дуба шапка снігова, лід прозорий буде три. Смакувати не бери, а чотири в заметілі, всі дерева стали білі. П'ять – це теплі рукавички. Шість – на гілочці – синички. Сім – це баба снігова, величезна голова. Вісім – це хурделиця. Дев'ять – ожеледиця. Ну а десять – снігурі оселились на горі. Це, скажу вам, не дрібничка, ця зимова рахівничка. Now I am here to wish you cheer for the coming year to near and dear. Good morning, boys and girls. Good morning, teacher. Let me introduce myself. I'm a snow maiden. And who are you? Who are you? I'm a snowman. And you? A white rabbit. Who are you? I am a penguin. Who are you? I am stargazer. And you? I am a winter knight. I am a foster. I am looking for my grandfather. Did you see him? It's time for him to come. Let's sing the Christmas song for him to hear. We are ready for the celebration. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Hey! Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the night. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Hey! Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Where is Santa? Look! Here is a letter from him. Let's read it. Open the letter. Dear boys and girls, I wish you happy year. I can't come to your event. I'm in England now. Come to England. I have presents for you. Here are the tickets. You're Santa Claus. Here are the tickets. Oh, the tickets to England. Hooray! But I can't give you them right away. You have to win them. Here is a magic box. It presents knowledge to you.
Let's open it. There are a lot of winter words here. I want you to name them all. Грудень подарунки віз діткам Миколай приніс. Січень швидше на санчата і дівчата, і хлоп'ята. Лютий тут уже не гайся, потепліше одягайся. Now, my dear, it's time for me to go. But holiday season has just begun. Goodbye! Goodbye! Турбо-алігатур відшукав шлях навіть до супергероїв та улюблених героїв казок. Якщо у вас свято, приємна подія, в пригоді вам стати ми завжди зуміємо. У школи, садочки, на ранки і свята, спішіть до Милани, костюмів багато. Ще й маємо кульки на різні смаки, оформимо залу не так, як завжди. Знають, що з майстернею свята Милана свято буде по-справжньому казковим. Є серед майстерень Тернополя одна особлива. Майстерня, де твориться свято та святковий настрій. Майстерня свята Милана. Тут кожному допоможуть організувати дитяче свято та день народження, оформити фуршетний стіл для дітей. А ще працюють у майстерні Милана такі чарівниці, які створять будь-якого казкового героя з повітряних кульок, кульки-сюрпризи, гірлянди, хлопавки та мильні бульбашки. Діти і навіть дорослі будуть у захваті. А якщо ваша дитина мріє приміряти на себе образ улюбленого героя, до ваших послуг прокат карнавальних костюмів. А для серйозної події в житті кожної сім'ї, випускного та першого причастя є у майстерні свята Милана чудові сукні та аксесуари. Майстерня свята Милана зробить життя дітей яскравим. Переконайтесь самі. Вас чекають щодня на вулиці Шептицького, 4А, другий поверх, офіс номер 7. Дзвоніть за телефоном 52 26 48 067 340 86 22 050 377 21 81. З вами були Ребелі Ангеліни! Па-па! Десь у школі на землі цілий день уроки йшли. В школі дивній лісовій, і в зимовій, і в казковій. Дослідили школярі, є час, коли вчиться, і час, щоб веселитися.